Увечері 3 вересня Рівненщину накрила потужна гроза. За словами очевидців, близько декількох хвилин поспіль падав град. Сильно злива йшла декілька годин. Користувачі соціальних мереж викладали фото і відео. А надавати допомогу громадянам та учасникам дорожнього руху в обласному центрі та Рівненському районі довелося рятувальникам. Адже сильні пориви вітру ламали дерева, а злива підтопила вулиці. Так, зокрема, бійці 1-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин та аварійно-рятувального загону спецпризначення розчищали проїжджу частину дороги в місті Рівне на вулиці Київській. Це район зоопарку, від повалених дерев. За допомогою пожежних автомобілів та аварійно-рятувального спорядження співробітники ДСНС впродовж 2 годин звільнили майже 2 кілометри автодороги та забезпечили безпечний проїзд автотранспорту. А вже майже опівночі за телефоном 101 надійшло повідомлення, що в Рівному на вулиці Ярослава Мудрого дощові води затопили житловий будинок. На допомогу громадянам було негайно направлено чергове відділення бійців 3-го державного пожежно-рятувального загону. І хоча погодні умови увечері 3 вересня дійсно змінилися кардинально, град випав не всюди. Найбільше скаржилися жителі мікрорайону Північного та Центрального автовокзалу, а в районі центру накрила потужна гроза. Град був десь таких розмірів. Там все попсував, особливо там на городі, якщо там щось росте, то ми ходили, дивилися, там великий крах. Я його насправді не бачила, я чула. Було страшно. Це занадто великий град, ну і взагалі літо недавно закінчилось, декілька днів назад. Гроза була. Погоді не прикажеш, вона сама вирішує, що буде. Чи град, чи дощ. Цей тиждень, обіцяють синоптики, буде дощовим. Хмарна погода, яка розпочнеться з понеділка, так і триматиметься весь тиждень. Максимальну температуру, обіцяють синоптики, плюс 17, і то лише у п'ятницю. Натомість вихідними рівнян потішить сонце. Аліна Примак, Іван Комар, Дмитро Спіченко. У ритмі подій. Мешканці села Вересневичини щодня змушені сидіти у домівках без світла. Вони занепокоєні, що зимуватимуть ще й без тепла. Адже без електроенергії у будинках немає світла, води та теплопостачання. Ірина Пугачова виховує дитину з особливими потребами, 9-річного Дмитра. Скаржиться, в таких умовах у рідній домівці не може в повній мірі піклуватися за сином. Мерзне, бо дійсно дитина не рухається так, як здорові діти, і вона потребує тепла. І в нас, коли відключається отоплення, світло відключається, це отоплення відключається, дитина починає мерзнути, і вона не може, як здорова дитина, бігати. Вона сидить постійно. Ми такий дискомфорт маємо. Через те, що у домівці Наталії Понищук постійно вибуває світло, з невідомих причин почала давати збій дороговартісна техніка. Жінка скаржиться, неодноразово зверталася до ПАТ «Рівнеобленерго». Перепади ці скакали, я не могла включити нічого. Ну і в мене така ситуація сталася, що в мене згоріла плата повністю, дуже дорого стоюча на котлі. Вони це знають, вони приїхали, сказали, Причина в тому, що там якийсь механізм в них на їхнє оборудовання, і що щось там не зработало так, як положено. І оце перепад пішов великий, маленький, і все. Вони признали це усно. У сусідньому будинку сім'я Лариси Гаврилюк теж потерпає. У неї, як і у всьому селі, постійні проблеми зі світлом та немає інтернету. Зі мною зараз проживають мої племінники, двоє з яких навчаються на дистанційній формі. І так як немає світла, відповідно, немає інтернету, і вони не можуть навіть навчатися. Почався навчальний рік, а в школу діти не можуть відвідати свої уроки. Зовсім не солодко жити без світла мамі 3 малолітніх дітей Ірині Перебанесюк. Скаржиться, 1 вересня не змогла зібрати донечку на лінійку. Знову вибило світло. Через те, що не було електроенергії, я не могла попрасувати вишиванку для дитини на свято. Ось, і в результаті моя дитина пішла без вишиванки. В сорочці. У нас часто вимикають електроенергію, а в нас котел на електроенергії, насос, який качає воду. І стикаємося з такою проблемою, що важко приготувати їжу, щось приготувати в духовій. Так само часто вимикають світло і навіть елементарну воду, води немає, щоб попити, не то, щоб помитися. Постійний збій у робочому графіку через відсутність світла у звукорежисера Олександра Дубовика. Музикант має власну студію у Вересневому і безліч замовлень. Тим досі до роботи не може дійти. Розповідає, почне працювати, а світло зникає. За минулий тиждень, вівторок, в четвер, в суботу, взагалі в суботу на весь день зникло світло. Після того в понеділок на весь день зникло світло. У нас в понеділок світло як зникло за 12 днів, так включили його 9:30 вечора. Воно зникало 5 разів, його включали на хвилину, на 2, і воно зникало. Вівторок, дав Бог, що якось нас так
Оминуло це, і сьогодні четвер, знову, як ви бачите, світла у нас немає. Тобто у них це вже регулярно, раз в два дні вони вимикають світло. Напевно, це в них якась чи традиція, чи вони хочуть, щоб ми тут зі свічками сиділи. У мешканців селища Вереснева урвався терпець. Розповідають, постійно вимагають пояснень у Рівнеобленерго. Наприклад, сьогодні батькам, які відправили дітей до місцевого дитсадку, зателефонували вихователі та попросили забрати малечу, адже в садочку теж світла немає. Я заходжу на сайт їхній офіційний, де повинно писати планові роботи. Так от, в листку на вересень в планових роботах Вереснева ніяк не вписане. Хоча в нас тут серйозні перебої. Ми дзвонимо до них кожен день, і вони кажуть, вибачте, у нас аварійне відключення, вибачте, у нас аварійне відключення. Ми не можемо зорієнтувати вас по часу. І сиди, чекай. В хаті холодно, води нема, помитися не можна. Самі санвузлом скористуватися не можна. Тобто оці всі якісь такі елементарні їсти зварити теж не можна. І добре в нас газова плита, а в сусідів електроплити покупляли. Як можна собі приготувати їсти? Працівники Рівнеобленерго знають ситуацію у селищі Вересневе. Запевняють, останні проблеми там виникли через погодні умови. Протягом останніх кількох днів мешканці Вересневого дійсно могли відчувати проблеми з електропостачанням. І це пов'язано, по суті, із форс-мажорними обставинами. Через негоду, яка була на Рівненщині в ніч з неділі на понеділок, бригади енергетиків, бригади Рівнеобленерго працювали над ліквідацією наслідків негоди і вночі, і вдень для того, щоб наші споживачі максимально швидко могли отримати електроенергію, освітлення у своїх домівках. Втім, попри пориву вітру та зливи, проблеми з електроенергією у місцевих виникають ще й через велику кількість абонентських підстанцій, доступу до яких Рівнеобленерго просто немає. Бували навіть такі випадки, коли бригади Рівнеобленерго не могли потрапити на територію цих споживачів, ну і відповідно повернути електропостачання. З цього приводу ми будемо звертатися в енергонагляд для того, щоб вплинути на цих споживачів. Ну і, звичайно, будемо робити все для того, щоб включити Вересневе в інвест-програму, згідно з якою і здійснюється реконструкція електричних мереж Рівненської області, але хочу наголосити, що вона затверджується у Києві в НКРКП. Аби розпочалася реконструкція ліній електропередач, працівники Рівнеобленерго закликають мешканців Вересневого на сайті подати заяву для участі в інвест-програмі. Лише за погодженням у Києві дану місцевість зможуть реконструювати за кошти Рівнеобленерго. Це поки єдиний вихід занепокоєні електрики, а поки місцеві змушені купувати генератори, аби виживати. Так як бензин по 23 гривні коштує, то навіть якщо його нехай там навіть 10 годин, просто навіть 10 годин, то це виходить уже вистрілює в 250 гривень. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій. На початку осені у Рівному виросли дерева. Сонячні дерева, так їх назвав автор проєкту, почали встановлювати в місті. Всього їх буде 3 в місцях громадських скупчень – на автостанції «Чайка», Лебединому озері та алеї «Чайки» за кінопалацом «Україна». Гарна річ, яка світиться вночі. Це річ, яка забезпечує Wi-Fi навколо нього, яка має доступ до інтернету відповідно, і з допомогою якої можна підзарядити будь-який гаджет, планшет, телефон. І відповідно, ну просто помилуватися. Тобто це не лише тренд, який присутній зараз в багатьох місцях Рівно, але відповідно це перше – здійснення мрії, друге – доступ до високих технологій простій людині. Третє, і мабуть найголовніше, це те, що кожна людина має вплив на владу з допомогою громадського бюджету. Міський голова Рівного Володимир Хомко сонячні дерева вважає дорогою іграшкою. Проте і проти них нічого немає, бо якщо народ так вирішив, так і має бути. Моє ставлення особисте – це трошки більше, як іграшка. Це ж не ми вибрали. Вибрали містяни, вибрали громадський бюджет. Вибрали, ми реалізували. Та самі рівняни у доцільності встановлення сонячних дерев розділились на два табори – за та проти. Одні кажуть, що гроші можна було використати більш раціонально, а інші задоволені тим, що місто хоч і помалу, але робиться схожим на європейське. Звісно, що потрібно. Ну, я вважаю, що це дуже добре діло. А самі б заряджали телефон? Заряджала, з удовольствием. Ну, я думаю, що такі дерева в Рівному, ну, це не першочергове, що в Рівному потрібно. В Рівному, я думаю, знайдеться багато, як сказати, цілей, куди можна було б краще розподілити ці гроші. На мою думку, це корисно, бо люди зараз інші потрібно так само Wi-Fi, і це буде дуже корисно.
Кожне дерево вартує 94 тисячі гривень. Всього на облаштування міста над сучасними рослинами витратили близько 300 тисяч. Як кажуть, укуплять вони себе приблизно за 40 років. Втім, чи виживуть вони так довго, ніхто не знає. Дмитро Мельничук, Назар Забайда, у ритмі подій. У Рівному робитимуть гроші зі сміття. Сьогодні неподалік міста на сміттєзвалищі відкрили біогазову станцію, що буде переробляти газ в електроенергію. Тобто більше сміття, більше грошей, кажуть інвестори. Вони на будівництво станції витратили 20 мільйонів гривень та близько року часу, хоча не приховують, ці гроші збираються відбити за 3 роки. Ми встановили обладнання, піднімаємо газ, пробурили 26 скважин, піднімаємо газ з полігону, який роками там зберігається, який потім горить, як у Львові це було. Ми його піднімаємо, дегазуємо цей полігон через компресор в двигун. Двигун виробляє електроенергію, продаємо її в загальну мережу. 500 кВт на годину, мережа отримує додаткову електроенергію, то тобто це фактично міні-електростанція з газу, який сьогодні фактично оце смердить, загорається, забруднює екологію. Ми його добуваємо, утилізуємо і виробляємо електроенергію. Ця станція є унікальною, запевняє директор КТП 1728 Ростислав Кралюк. Відповідає, це допоможе запобігти виникненню пожеж на сміттєзвалищі. Установка буде відкачувати метан з нижніх шарів звалища. Маємо періодично, особливо в весняно-літній період, ви бачили, що у нас є пожежі і інформація об інших полігонах, є там самозагоряння. Загоряється в основному що? Це загоряється метан, який накопичується, наприклад, в тілі полігону. Якщо у нас полігон експлуатується з 59-го року, і там захоронено більше 5 мільйонів тисяч тонн відходів, то можна і глибина шару залягання досягає до 30 метрів, то можна представити, що там, які там йдуть процеси, що там це. Якщо буде відкачка метану з тіла полігону, з послідуючої переробки електроенергії, то пожежна безпека збільшується по досвіду попередніх уже, де робили, кать на 50%. Пожежна безпека забезпечується. Від сучасної станції місто лише виграватиме, впевнений міський голова Рівного Володимир Хомко. Замість витрат матиме надходження, адже інвестор платитиме оренду до бюджету. Лише за рік близько 200 тисяч гривень. Крім того, ми отримаємо орендну плату за експлуатацію установки, як мінімум 15 років. Крім того, вони мають нам провести тут відеоспостереження, зробити, що для нас також дуже важливо, щоб не було ніяких, знаєте, там були інсинуації з вивозом сміття, і встановити пожежні гідранти. Я думаю, що це вигідна для нас інвестиція. 20 мільйонів чужих коштів, а ми тільки будемо мати плюс. Найближчі 15 років надлишки газу будуть забирати та перетворювати в електроенергію, тішиться очільник області Олексій Муляренко. Він бачить у цьому перспективу і для області, а головне, що безпека міста та розвиток приватного бізнесу тепер йдуть пліч-опліч. Люди не тільки заробляють гроші, люди ще створюють, по суті, певний рівень безпеки для нашого сміттєзвалища. Надзвичайно добре і гарний проект. Прийшов інвестор, це бізнес. Бізнес сам шукає, де йому працювати. Бізнес прийшов до нас, а місто і область вже зробили всі, ну, зробили зелений світ, да, зробили всі умови для того, щоб сьогодні це відбулося. Для виробництва газу, отриманого зі сміттєзвалища, пробурили 26 свердловин, з яких газ на поверхню підніматиметься насосами. Біогазова станція вже готова до роботи, сьогодні запустили обладнання, а інвестори збираються отриману електроенергію продавати державі. Аліна Примак, Іван Комар, у ритмі події. Понад 20 бійців добровольчих батальйонів блокували нині президію сесії облради. Вони ображені, що досі не виконується рішення, яким обласна рада визнала бійців добровольчих батальйонів учасниками АТО і гарантувала їм пільги та допомогу. Вже майже рік, як ОДА мала би створити комісію, яка б надавала статус учасникам АТО добровольцям, проте вона так і не запрацювала. І що до цих хлопців, які сьогодні кладуть свої життя на сході України, цього не робили, ви в цьому залі не сиділи. Не сиділи, тому що російські щоби дотоплять і цю землю так само. Не провокуйте її. Тому я ще раз звертаюся до вас. 3 дні для того, щоб була скликана комісія, і 3 дні для того, щоб вона почала діяти. Хлопці мають бути визнані учасниками війни, сім'ї мають бути захищені. Останнє попередження, більше попереджень не буде. І роботи вашої так само не буде. Дякую. Слава Україні. Врешті депутати погодилися повернутися до розгляду питання знову і до кінця тижня дати добровольцям позитивну відповідь. І ми маємо запитати на сьогоднішній день, в першу чергу, у юстиції, да, щоб вони тут не переводили стрілки на адміністрацію в цьому числі. Документ лежить на підписі зараз юстиції. Обласна адміністрація вже зробила свою роботу давно.
А далі сесію продовжили буденними питаннями. Виділили 276 тисяч гривень з обласного бюджету на ремонт інфекційного відділення у міській лікарні Рівного. Правда, кажуть, гроші на ремонт давали і минулого року, втім, їх не вистачило. Обласна рада виділила кошти на ремонт, на реконструкцію і, як завжди у нас буває, не вистачило певної суми. Ця сума була сьогодні озвучена у 276 тисяч. Ми маємо завершити цей ремонт і, відповідно, депутати перейнялися цим і ці кошти сьогодні також проголосували. Попала в лікарню, полежала, побачила, що там кажани над головою, що там тріщини. І я тоді підключила всі засоби масової інформації, все телебачення. Ми не можемо зволікати, бо це є погодні умови. Нам треба завершити наружне приміщення для того, щоб його можна було вже здати по акту, так? А далі продовжилася епопея з призначенням керівників найбільших медичних установ області. Ще з червня місяця депутати Рівненської облради вирішують, кому очолити онкологічний диспансер. І нині серед чотирьох кандидатів Володимира Давидюка, Григорія Максимюка, Сергія Михайловського та Олександра Ткача гідного так і не знайшли. Жоден не набрав достатньої кількості голосів. Цього питання, очевидно, на наступній сесії обласної ради. Залишились без керівників до наступної сесії і обласний будинок дитини у Рівному, Урванський психоневрологічний інтернат, Дубенський будинок, інтернат для людей похилого віку та Костопільський обласний ліцей-інтернат фізичної культури. Голосуватимуть за керівників цих закладів знову на наступній сесії. А ця, за прогнозами голови облради, може зглянутися і до ночі. Адже після розгляду перших 15 питань депутати пішли на півтора годину перерву, а розглянути треба було ще півсотні питань. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій. Перед Рівненським краєзнавчим музеєм з'явиться алея, як у Голлівуді. Втім, замість зірок у асфальт вмонтують плити із визначними датами міста. Першу, яку збираються встановити, присвячена битві під Оршею. Саме цього року відзначають 503-ю річницю, як українці здобули перемогу. Взагалі, пам'ятати про битву під Оршею, де ми перемогли, це важливо надзвичайно, тому що за всі роки радянської влади ми забули про цю битву. То ми не забули, але радянська влада все зробила, щоб ми забули. Ми попробуємо зробити це традиційним, щороку ставити якусь дошку наших перемог. Очолював битву під Оршею Константин Острозький. Втім, портрет у всіх посібниках та музеях його різний, скаржиться художник-реставратор Микола Бандюк. Саме він досліджував, як виглядав великий полководець і презентував це для рівнян до річниці. Ну, в Україні, це в інших містах мені присилали те, що зберігається в Литві, те, що зберігається в Італії. І я між собою порівнював те, що я міг побачити, я розвернути і побачити. Тобто це все візуально спочатку характеристика йде, потім підключав матеріали, які були надруковані колись десь, як виглядав князь Острозький. Портрет князя Острозького повинен висіти у міськраді, впевнений її секретар Сергій Паладійчук. Він вважає, що рівняни мають бачити та знати великого гетьмана. Картина не входить в перелік тих заходів і об'єктів, які безпосередньо фінансувала міська рада, але меценати, партнери, спонсори долучилися до того, щоб ця картина була створена. І враховуючи, що я особисто вважаю, що міська рада – це є уособлення спадковості тої слави і тої величі нашої землі, яка попередніми поколіннями рівнян створювалася, то я дійсно говорив з автором портрету, і меценати, спонсори не проти, щоб ця картина висіла в міській раді. Окрім портрету та плити, присвячені битві під Оршею, Микола Бандюк презентував рівнянам історичну збірку, де за фактами прослідкував усе життя Константина Острозького. Він сподівається, що цю роботу використовуватимуть учні та студенти, адже факти та дати у матеріалі ексклюзивні. Їх немає ні в шкільних посібниках, ні в будь-якій іншій історичній літературі. Аліна Примак, Іван Комар, у ритмі подій. НАСА дісталася до Рівного. Вже другий рік у нашому місті працює лабораторія космічних досліджень. Вона має найкращий та найбільший парк телескопів у всій області. Завдяки колегам з Миколаївської астрономічної обсерваторії Рівне долучилось до Всесвітньої програми НАСА. За їх допомогою рівняни отримали фото різних точок нашої планети з борту космічної станції. У нас є велика кількість телескопів, оптичних телескопів. І завдяки Йосипу Володимировичу два роки поспіль, ми познайомилися з представниками, з директором Національної обсерваторії міста Миколаєва, Миколаївської обсерваторії. Звідти все пішло. Звідти ми почали займатися радіоастрономією. Ми зараз домовилися з міжнародними астрономічними там міжнародною асоціацією, да, і нам дали, і маємо доступ до іншої сторони нашої планети. Ми маємо можливість спостерігати
Уже оптично, не радіо, а оптично такі красиві речі, галактики наші, сонячна система. Відомий науковець Йосип Джунь переповнений емоціями, бо відтепер рівненські дітлахи можуть вивчати астрономію за допомогою сучасних технологій та творити нові наукові дива. Ви не представляєте, що таке астрономія? Це краще казки, це краще фантастики. Приходьте сюди, ведіть своїх дітей. І побачите, вони зміняться. Вони будуть другими, вони. Може, стануть великими людьми, це може початок. І це реальна робота. Це не то, що хтось із професорів пише якусь виспоктану з пальця ідею і там ходізм. Це буде реальна робота. З цими всіми моніторами, з цими фотографіями, з записами і включена в світову базу. У чоловічій компанії Рівненської космічної лабораторії впевнено почуває себе Анна Головні. Каже, коли прийшла сюди, всі були здивовані появою жінки в чоловічому колективі. Проте задніх вона не пасе, бере участь у конкурсах, бо ця наука їй до душі. Навчаюся тут вже рік. Взагалі тут сюди приходять різні діти з різних шкіл, навчальних закладів. Для того, аби показати взагалі Рівненській області, навіть всій Україні, які в них є ідеї і чи можна їх взагалі виконати в життя. Я переможниця другого етапу всеукраїнського конкурсу МАН, тому з цією роботою їздила на Україну і там презентувала її. Рівненська лабораторія нині має 6 телескопів, 2 з яких радіотелескопи. Вони дозволяють побачити в небі трохи більше, аніж інші. Тому астрономи запрошують всіх охочих старшокласників до навчання в лабораторії, обіцяють показати незвіданий космос та відкрити багато його таємниць. Дмитро Мельничук, Назар Забейда, у ритмі подій. На 5 днів Рівне знову стане кінематографічною столицею України. З 26 по 30 вересня у нашому місті пройде другий міжнародний кінофестиваль «Місто мрії». Цьогоріч на нього надійшло понад 250 робіт із 47 країн світу. До конкурсної програми відібрали більше 100 фільмів різних жанрів із 31 країни світу. Сама програма складатиметься з 2 частин – міжнародної та національної, у яких буде декілька номінацій. Організатори обіцяють і певні нововведення у кінофестивалі, зокрема номінацію «Музичне відео». Також додали в міжнародну конкурсну програму ще одну номінацію «Студентське кіно». І в національній програмі у нас теж одна номінація «Рівне-Волинь». Це роботи місцевих митців з Рівного, і я називаю околиць Рівного. Ще однією з родзинок кінофестивалю стане те, що один день він пройде у місті Дубно. Усі учасники кінофестивалю зможуть не лише познайомитися з туристичними цікавинками цього міста, а й влаштують благодійний марафон – великий перегляд фільмів у місцевому будинку культури. Насправді це дуже важливо для Дубно, тому що я знаю, там мої друзі-знайомі, один з них 35 років хлопцю, він каже, я ще ніколи не був в кіно. Ну, мається на увазі, інтернет бачив, все бачив в кінотеатрі, не був ніколи. Ну, тобто це серйозно те, що ми йдемо, виходимо з міста, йдемо в менші міста. Також організатори уже проанонсували декілька цікавих кіноробіт, які будуть представлені на фестивалі. Зокрема, у Рівному відбудеться прем'єра повнометражного фільму «Казка про гроші» режисерки Олени Моргунець. Як у скарбничку. Кап-кап-кап-кап. Є особливий такий, єврейський чорт. И силу имеет лишь над одними евреями. Сідай. Організатори впевнені, рівняни не зможуть оминути увагою і австралійську стрічку «Розривна течія». У ній головну роль виконує американська співачка та зірка студії Уолта Діснея Дебі Райан. You think I wouldn't notice plane tickets to Australia? Even when your daughter is plastered on every magazine in New York, it's like you still can't see me. Міська влада пишається, що у Рівному уже вдруге відбудеться кінофестиваль такого масштабу, адже він створює позитивний імідж для нашого міста на міжнародному рівні. З 47 країн світу прислали роботи на цей кінофестиваль другий. І це означає, що місто Рівне для цих 47 представників різних країн уже стало якимось помітним, і воно для них стало якимось таким важливим. Підкорити міжнародний кінофестиваль спробує і рівненська журналістка Ірина Лаговська. Вона разом із своїм чоловіком Артемом зняли короткометражний фільм «Щедрик». Надихнула на цю роботу сімейство телевізійників музична композиція Миколи Леонтовича.
Йду в 5 годин ранку на роботу. Образ навіть такого простого українця з його повсякденним життям, з його буденністю, з його мріями, планами, невдоволенням певним станом речей, невдоволенням від обіцянок політиків, від війни в країні. Організатори сподіваються, що кінофестиваль «Місто мрії» викличе справжній ажіотаж не лише у нашому місті, а й далеко за його межами. А по його завершенню світ дізнається про нові таланти у світі кінематографу. Павло Невесенко, Назар Забейда. У ритмі подій. Подружжя рівнян Наталії та Віктора цього дня чекали довгих 12 років. Сьогодні вони батьки чудової двійні. І це вважають справжнім дивом. Незважаючи на те, що діти народилися лише на 35-му тижні. І чекали ми їх досить довго, просили у Бога. І на кінець-то випросили. 12 років ми чекали. Так. Ну, от маємо такі два чуда, які в нас зараз поправляються, ростуть, і ми дуже раді, що вони в нас є. Народження Анастасії та Захарчика стало великим дарунком не лише для батьків, а й самих лікарів Рівненського міського пологового будинку, адже їх появі передувало велике випробовування для Наталії та Віктора. З самого початку вагітності в нас була трихоріальна, триамніотична трійня, тобто в кожної дитиночки була своя плацента і свій мішочок. Три дитинки розвивалися і стояли в нас на обліку в центрі планування сім'ї. В 19 тижнів Наталочка поступила до нас в гінекологію, де, власне, стався викидень одним із плодиків. Після цього зрозуміло, що родина дуже переживала, так. Було декілька варіантів розвитку даної ситуації. Колектив пологового разом із батьками прийняли непросте, непротокольне рішення. Вагітні жінці наклали шов на шиї куматки і цим зберегли два плода. Немає чітких рекомендацій, немає чітких, що робити в цих випадках. У нас дівчинка стояла на обліку, стройній, і в 19 тижнів стався викидень першого плода. По узгодженню з жінкою ми зберегли двойню стройній. Такі випадки єдиничні описуються в світі. На сьогодні ця двойня чарівна народилась, і дітки живі, здорові, і ми дуже щасливі. Я вдячний своєму колективу, праця була всього колективу над цією жінкою. І ми подарували їй двоє здорових діточок. Така, скажімо, клінічна ситуація в нас уже вдруге в пологовому будинку, але в Наталки з Віктором ще більш вдаліша ситуація, ніж попередня, тому що в нас двоє діточок залишилося. І знову ж таки, дітки практично здорові. Так, вони не зовсім доношені, але 35 тижнів – це дуже гарний термін. Сьогодні новонароджені малюки знаходяться під пильним наглядом лікарів. Вони тішаться, дітки почали набирати вагу, гарно їдять і навіть інколи дають виспатися мамі. За їх самопочуття переживає молодий батько. За здоров'я дружини, ну і, напевно, на першому плані два було пункти – це здоров'я дітей і здоров'я дружини. От, щоб все вийшло без ускладнень, без якихось екстремальних ситуацій, щоб все склалося добре. Вже незабаром батьки із двійнею планують повернутися додому. І хоч живуть в однокімнатній квартирі, сподіваються, що згодом змінять не лише квадратні метри, але й подумають над поповненням сім'ї. Час покаже, але думаю, що будемо старатися продовжувати наш рід. Я теж згідна з чоловіком, що, напевно, так і буде. Що ще зважимося, можливо, на одне чи на двох. У Рівненському пологовому запевняють, готові до будь-яких ситуацій, адже лікарі та медперсонал проходить навчання не лише в Україні. Ми працюємо по європейським протоколам. Наша асоціація гінекологів асимілює ці протоколи до наших лікувальних закладів. І наші лікарі проходять регулярне стажування в Польщі, в Німеччині. Батьки унікальної двійні Наталія та Віктор вдячні лікарям за їх працю. Проте сподіваються, що в такій ситуації більше ніхто не опиниться. Наталка Пастухова, Дмитро Спіченко. У ритмі подій. Меморіальну дошку всесвітньо відомому скульптору Томашу Оскару Сосновському відкрили на його батьківщині в селі Новомалин Острозького району. Ініціатор встановлення – голова культурно-просвітницького центру імені Томаша Сосновського Ярослав Ковальчук запевнив, цей захід створений не лише для вшанування земляка, а й для популяризації його імені у нашому регіоні. Не дивлячись на те, що Томаш Сосновський значну частину життя провів у Польщі та Італії, наше покоління має знати про цього талановитого
скульптора, впевнений Ярослав Ковальчук. Моя особиста така задача – це поєднати якусь художню, скажімо, школу чи ліцей польський з Новомалинською школою. Для чого? Щоб це були налагоджувались зв'язки польських діток, українських діток, і щоб це все і в подальшому була наша така єдність між Польщею і Україною. Долучився до урочистостей і консул Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку Кшиштоф Савіцький. Каже, у Польщі дуже поважають Томаша Сосновського і його роботи. Однак відкриття меморіальної дошки – це лише один з етапів вшанування скульптора. Я щиро переконаний, що за що наступним кроком буде, про це я сказав, так, що, щоб повернути скульптури, його скульптури в костел. Там, де мають бути, звідки застави украдені комуністами. Так? Голова Острозької РДА Богдан Турович познайомився з роботами Томаша Сосновського ще 16 років тому в одному з острозьких музеїв. Проте тоді чиновник не здогадувався, що автор неперевершених робіт – наш земляк. Тоді я не міг подумати, що ці скульптури були зроблені митцем, світовим ім'ям, який родився тут у нас на Острозщині. І надзвичайно приємно сьогодні віддати шану великій людині, людині, яку шанує весь світ. Відтепер Новомалинська ЗОШ носитиме ім'я Томаша Сосновського. Директор навчального закладу Надія Мазярчук сподівається, що новомалинці будуть більше цікавитись мистецтвом. Всім нам прив'язує любов і красу до мистецтва, скульптури, і будемо виховувати в нашому підростаючому поколінні вихованих, мудрих і здібних дітей. Організатори встановлення меморіальної дошки Томашу Сосновському та керівництво Острозького району сподіваються, що у майбутньому вдасться реконструювати замок, у якому народився скульптор. Відтак, Новомалин зможе ще й привабити туристів не лише з України, а й з-за кордону. Павло Невесенко, Дмитро Спільченко. У ритмі подій. Творчі експерименти двох молодих рівненських майстринь відтепер можуть побачити і поціновувачі мистецтва. У виставковій залі Рівненської обласної спілки художників відкрилася виставка «Два шляхи» Алевтини Кляповської та Оксани Галайчук. У нас було декілька робіт, потім їх стало більше, потім вони стали великого розміру і їх назбирали стільки, що ми вирішили створити спільну виставку. Не персонально, а спільно. На спільно у нас було достатньо робіт, вони різносторонні, нам вдалося їх поєднати, тому, в принципі, називається виставка «Два шляхи». Усі роботи, представлені на виставці, були виконані майстринями протягом останніх 3 років. Більшість із них вже побували на різноманітних конкурсах. Це є експериментальний текстиль, поєднання найрізноманітніших технік, клейова техніка, вузликовий батик, вишивка, мотанки. Тобто, що я хотіла, так експериментувала, але найбільше, що мені хотілося показати, це щоб душа, яка є в багатьох людей в коконі, розкрила крила, щось роблячи щось своє, цікаве і люблячи життя. Один із таких коконів зустрічає відвідувачів виставки просто зсередини ангельського тіла. Цю роботу Алевтина робила декілька місяців і в ній поєднала багато технік. Вузликовий батик, тобто це є, коли ти намотуєш тканину, зв'язуєш, кидаєш її фарбу і отримуєш якийсь візерунок. Клейова техніка льону, поєднання з такими кусочками пшениці. Чому пшениці? Тому що це у нас колосків, так. Це земля, яка піднімається до небес, тому відчуття, що це ніби як німб з крилами ангела. А що це тут? А це кокон, який є в кожній людині і боїться розкрити свої крила. Він скуйовджується в якоїсь такому, такому формі овальній, який боїться розкрити. А коли він розкривається, сяйво переходить в крило. Своє натхнення, кажуть майстрині, вони черпають із життя та спілкування із друзями. І кожна робота стає для них чимось особливим. Адже втілюють в ній не лише клопітку працю, але й частинку своєї душі. Моє творче виснаження – це після того, як видав роботу, отримав задоволення. І оце таке невеличке така перерва – це творче виснаження. А потім поступово починаєш думати, наповнюєшся різними емоціями, ідеями. І тоді виникає ескіз, з якого починається наступна робота. Помилуватися роботами Оксани Галайчук та Алевтини Кляповської на відкриття виставки прийшли не лише колеги, але й друзі та знайомі. Із квітами, посмішками та побажаннями оцінювали гобелени, батики та експериментальний текстиль обох майстринь. Рівняни ж можуть побачити виставку протягом 10 наступних днів. Вхід до неї вільний. Наталка Пастухова, Назар Забида, у ритмі подій.
У першу неділю вересня Рівненський міський палац дітей та молоді гостинно запросив усіх, кого цікавить всебічний розвиток дітей. Традиційно із гумором, теплотою та цікавинкою у закладі провели День відкритих дверей. В наступному році палацу дітей та молоді виповнюється 78 років. І всі 78 років це була напружена наша робота. І ми всі 77 років попередніх працювали на цей рік. Для того, щоб він став таким могутнім, щоб він став драйвовим і щоб він став дійсно необмеженим по освітянським нашим технологіям і комфорту для дітей міста Рівне. 8 профільних шкіл, 5 профільних спеціалізованих центрів, понад 2 десятки народних та зразкових художніх колективів та біля десятка клубів та об'єднань. Усі вони чекають нових дослідників, які прагнуть навчитися співати, танцювати, малювати, моделювати, змагатися, досягати, захищати, писати та навіть інтерв'ювати. В палаці впевнені, їх виховання можуть усе. Це якраз унікальна можливість випробувати для дитини всі свої здібності, всі свої таланти. У нас який такий поліфункціональний, да, позашкільний заклад, такого практично не так багато в Україні є. І вони можуть себе спробувати в будь-яких напрямках діяльності, визначити, чи подобається це, чи не подобається. Тобто це є безпечна спроба для дитини визначити свою подальшу долю. І це дуже важливо. Майбутня маленька гімнастка Вікторія стрибає від щастя. Сьогодні вона стала членом спортивної родини палацу. Ми завітали сьогодні з Донею, їй 3,8. Ну, сказали, що з 4 років приймають, але ми будемо старатися, сподіваємося, що візьмуть, запишуть на художню гімнастику. Хоче, сама проситься на художню гімнастику, вимагає, каже: "Мамо, коли вже мене подивляться?" Ти хочеш ходити? Да, хочу. Цього? Щоб займатися. Палац дітей та молоді славиться як заклад, який займається всебічним розвитком дітей. Його вихованці є надзвичайно активними, здоровими, красивими дітками. Тому ми прагнемо до кращого і сподіваємося, що наша дружба буде взаємовигідною. У палаці на навчання чекають дітей віком від 4 років. І не лише на гімнастику. Найкращі танцювальні колективи міста обіцяють навчити своїх вихованців не лише танцям, але й бажанню перемагати. Ми очікуємо від них досягнення максимально великих результатів в напрямку спортивного бального танцю, а вчити ми їх будемо саме якраз от вміння танцювати і яскраво себе демонструвати і реалізовувати себе на змаганнях. Кожного року приходять різні діти, бувають в чомусь кращі, в чомусь гірші, але загалом діти всі цікаві, діти всі талановиті, діти всі обдаровані, сміливі. Вони, можливо, стали відкритішими, відвертішими, ніж колись були раніше. Це для танців дуже добре, чарівно. Щороку в палаці проходять навчання понад 5000 дітей. Ця велика родина, впевнена Ірина Перушевська, найталановитіший потенціал не лише нашого міста, але й цілої країни. Це люди, які, значить, виховували себе самостійно. Ми даємо їм всі мотивації для того, щоб вони стверджувалися в житті, для того, щоб вони адаптувалися і щоб вони це життя змінювали на краще, не вичікуючи, а змінювали і навколо себе, і себе в процесі. Тому палац дітей та молоді запрошує усіх, хто прагне змінити життя навколо, приєднатися до родини ПДМ. Познайомитися із нею можна буде ще й наступної неділі, коли відбудеться другий день відкритих дверей. Наталка Пастухова, Назар Забайда, у ритмі подій. Вперше у Рівному сотні охочих мешканців міста долучилися до масштабного свята відзначення дня традиційного костюма. Цьогорічний фестиваль є наймасштабніших серед собі подібних у Україні. Навіть самі організатори не змогли порахувати, скільки ж людей цього дня прийшли у міський будинок культури, аби показати свої костюми. Унікальним свято є ще тому, що зібрало найбільш точні екземпляри багатьох різновидів одягу, міський та сільський стиль, стиль національних меншин тощо. Мені приємно, що переважна частина – це реконструкції, але дуже точні реконструкції, дуже точні. Вони вивірені до там сантиметра. З Дубеччини на свято традиційного костюма приїхала і Міла Йосипівна, аби показати усім гостям свій унікальний чеський костюм, якому вже більше як 100 років. Її предки переїхали на Волинь ще у 1868 році. Відтак у жінки є чимало унікальних старовинних речей. Блузка, все це батіст. У мене мамини є фартушки, де вона вишити. Вона на свадьбі була кухаркою і той фартушок дівала завжди. І теж з бантами, так як в мене теж там банти і все це. А це чепчик. Для старших жінок було.
зробила чепчик, а для молодих дівчат – ленточка. Також на святкуванні проходили і різноманітні майстер-класи. Зокрема, майстриня Леся Ткачук презентувала фарбування натуральними фарбниками. Раніше до кінця 19 століття фарбували всю вовну, шовк для вишивки, для ткацтва фарбували натуральними фарбниками. Вже пізніше з'явилися нілійні фарбники. І саме тут на фестивалі я продемонструю, як можна пофарбувати в жовтий і червоний колір. І яке ж українське свято без народної пісні? Тому із холу міського будинку культури усі бажаючі перенеслися на сцену, де ще дефілювали у традиційних костюмах. Загалом же свято традиційного костюма тривало 5 годин. Організатори фестивалю сподіваються, що з часом свято традиційного українського вбрання стане не лише всеукраїнським, а й вийде на рівень світового масштабу. Павло Невесенко, у ритмі подій. Я хочу підготувати. Вони спасають дітей, якщо пожежа. Вони тучать пожар. І коли спасають, то включають сирену. Вони ще спасають дітей, як спасають дорослих від пожежі. Вони вогонь душать після цього. У них червоний одяг з білим, і у них є шапка така спеціальна. І вони нею душать. Залазять на драбину, хату заходять і душать. Вона велика ця машина. Машини – це пожежні. З лестницею і з масками. Свою роботу рівнянам показали рівненські рятувальники. Вогнеборці у центрі міста влаштували ціле родинне свято. Великі автомобілі, спеціальне обладнання та безстрашні пожежники захопили малечу. Останні навіть самостійно взялися гасити полум'я. Я був маленьким рятувальником. Я душив вогонь. Вдалося? Да. Про нелегкі будні рятувальників тепер знає 12-річний Євген Тхорук. Хлопець в захисному спорядженні вправно і оперативно виконував фізично важкі вправи вогнеборців, вирішив, буде рятувальником. Це було за 2 хвилини, потрібно було вдіти штани, куртку і надіти каску і закрити шлем. Це складно. А що? У мене брат рятівник, і він все розказує. Я хотів би виїжджати на пожежі, допомагати людям, лазити по лестницям на 9-й етажі, там, рятувати людей, щоб вони мені дякували. Окрім постійної небезпечної роботи, рівненські надзвичайники показали рівнянам свої таланти. Василь Капітанюк сам пише тексти для пісень, виконує їх на сцені. Каже, у такий спосіб передає емоції щоденної роботи. Кожний пожежний – це відважний боєць. З полум'ям бореться варта. Мужні гарячих сердець обжежено. З полум'ям бореться варта. Мужні гарячих сердець. Саме головне в нашій професії, щоб тримати емоції, як то кажуть, у кулаку. Правильно оцінити обстановку на пожежі або на якісь надзвичайні ситуації. Правильно скерувати особовим складом на пожежі. Ну і саме головне наше завдання по приїзду на надзвичайну ситуацію – це саме головне рятування людей. Таке свято в першу чергу має бути корисним і повчальним, запевняють рятувальники. От основний меседж нашого свята – це безпека життєдіяльності, так? Поспілкуватися з підростаючим поколінням, так? Навчити його. Ну і загалом, я б сказав би так, це свято більше для дітей, справді для дітей. Ви бачите, що все для них, ніякого офіціозу. Діти спокійно можуть собі спілкуватися з рятувальником, сидіти в спецавтомобілях, ліквідовувати умовну пожежу, дорожньо-транспортну пригоду, просто-напросто бавитися, одягати бойовий одяг, спорядження.
На святі організувало виставку для дітей та батьків сучасно-пожежно-рятувальної техніки і обладнання. На ній кожен охочий міг спробувати себе в ролі рятувальника, вогнеборця, піротехніка, хіміка, психолога, медичного працівника, кінолога, зв'язківця та багато інших фахівців цивільного захисту, які щоденно з ризиком для життя працюють в осередках надзвичайних подій або місцях загрози їх виникнення. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій. «Ми є рівне» – озвученого декілька місяців тому на презентації «Бикарівне гасла» керівництво клубу суворо дотримується та не кидає слова на вітер. Переконатися в цьому можна, завітавши на тренування чоловічої команди, що готується до дебюту у вищій лізі чемпіонату України, який стартує 7 жовтня. Зараз, на даний момент, зараз тренується 15-16 чоловік. Це з нашими молодими хлопцями, які випускниками ДЮШа. Тому десь такий склад. І ще має додатися 2-3 гравці високих. І я думаю, це будемо закривати, а вже під кінець вересня вже будемо бачити повну картину і будемо вибирати ці. Я вважаю, що треба, щоб в нас було в обоїм 15 чоловік, 3 повноцінні п'ятірки, щоб можна було проводити тренувальний процес гарний, щоб наші молоді гравці набирались досвіду. На тренуванні виключно рівняни, вихованці місцевих спортшкіл, як молоді, так і досвідчені, які повернулися та прагнуть жити, грати та допомагати розвивати баскетбол у рідному місті. Адже глобальна ціль перед БК «Рівне» – це об'єднати навколо себе та розвивати саме рівненський баскетбол. Для місцевих любителів цієї гри всі ці обличчя знайомі, адже більшість з них не один рік захищали честь рівного у чемпіонаті України. Костяк команди остається тот же, це наші всі ровінчані. Зараз з нами тренується наша молодіж, воспитанники, хто закінчив, хто ще займається в обласної дітській спортивній ОСДУ «Сішор». Вот. И как бы наша политика на то, что, в принципе, основа команды – это наши ровенчане, воспитанники, опять же, нашего города Рона, школы, области. Вот, поэтому, конечно, команда еще, это как бы, кто посмотрит, еще непонятно, кто будет. То есть мы сейчас проходим очередной сбор, где работаем в основном над общей физической и специальной подготовкой. Вот, и как кто себя зарекомендует, еще окончательно не будет ясно. Понятно, что мы будем еще и находимся в поиске, может быть, высокого одного игрока. Ну, до конца ще з составом непонятно. Назар Кісільчук родом з Березного, але в доволі юному віці переїхав до Луцька та там активно займався баскетболом. Тепер він знову у Рівному і чужим в команді себе зовсім не відчуває. Ну, в принципі, колектив зібрався дуже непоганий. Всі хлопці знаємо один одного, знають тренера. В принципі, атмосфера в клубі дуже хороша. Тренувальні спочатку було важко. Але ми втягнулись, в принципі, крепатура вже по чуть проходить. Ну, все хорошо, всі настроєні позитивно, все добре. Команда, як і в попередні роки, основну підготовку до сезону проведе у Рівному. Вже після 20 вересня керівництво клубу обіцяє визначитись із складом, а тоді взяти участь в якомусь турнірі чи провести декілька спарингів із достойними суперниками. Як представить БК «Рівне» місто у вищій лізі чемпіонату України? Чи буде дубль для молодих гравців? Чи вдасться повернути до міста усіх найсильніших баскетболістів? Яким буде найближче майбутнє клубу та усього рівненського баскетболу, зараз залежить від фінансування. У БК «Рівне» розраховують на обіцяну від представників влади підтримку з обласного та міського бюджетів, а також спонсорів, які вболівають за розвиток баскетболу та спорту на Рівненщині. Олександр Мразович у ритмі подій.